Вітаю, пані та панове. Це «Український дух пригод». Наразі 2020 рік, листопад, а ми знаходимося в Норвегії. Що ми робимо в Норвегії? Ну, ми могли б сидіти в карантині, але ми вирішили, що ми будемо пробувати норвезький акювет та їздити по цій чарівній країні і знімати відео для вас. Що таке акювет? Це норвезька картопляна горілка із використанням кмину та інших прянощів. Це трішечки схоже на джин, трішечки схоже на українські традиційні напої, але у нас є 10 різних видів акювету. Ми спробуємо їх всі і визначимося, чи варто вам спробувати колись в житті акювет. Тож, в'йо до пригод!